Опитування на окупованому Донбасі проводила компанія, яка входить до міжнародної бази псевдосоціологів. New Image Marketing Group в Україні кілька разів засвітилася у скандалах із завищенням рейтингів політичних партій, на які вона працювала. Тепер організація опублікувала дані, що в так званих Донецькій і Луганській республіці половина людей бажають приєднатися до Росії, а по 10% вірять Путіну і пропагандистам московських телеканалів. Водночас 57% вважають себе українцями. Радник секретаря РНБО Сергій Сивохо поставив під сумнів результати цього дослідження. Абсолютно разные позиции. Как вы понимаете, те люди, которые я знаю лично, естественно, все мечтают о том, чтобы Донецк вернулся в Украину. Ну, а точки зрения, естественно, бывают разные, но не такие, как представлены в этом опросе.